червоному куті, боєць з України, Кривий Ріг, представник спортивного клубу «Вікінг», 21 рік, 170 сантиметрів зріст, Літвінов Сергій! В синьому куті, боєць з Білорусі, представник спортивного клубу «Академія ММА», 25 років, зріст 169 сантиметрів. Олександр Вантєєв! Професіонали, вагою до 57 кілограмів. Перший поєдинок – рефері Ігор Конвішер. Внимательно слушаем мою команду. Перчатки, шорты, сетку не берем. Удачи обоим. Разошлись по углам. У професійному кардіовазі до 57 кілограмів зійшлися Сергій Літвінов, вихованець тренера Олексія Валівахіна з Кривого Рогу, майстер спорту з фріфайту, брав вже участь у Кубку Буковелі. Його суперник – представник Академії ММА Мінської, доволі відомий вже, хороша дуже школа, Олександр Вантєєв, білорус. Чемпіон Білорусі з рукопашного бою. Жвавий початок, ну не дивно для цієї вагової категорії насправді. Ходить захват білоруський спортсмен, коліном зустрічає Сергій Літвінов. Рік Літвінову, старший за нього на 5 років практично Олександр Вантєєв. Літвінов зараз так коліном собі непогано допомагав, але дуже класно білорус позиційно проводить цей поєдинок. Думаю, що продовжує вивчати по ходу поєдинку Сергія Літвінова. Лоукіком не влучає білорус. Літвінов в стрибку. Ну так, доволі авантюрно пішов вперед, але зумів зміститися з лінії атаки і не наразитися на випад суперника. Тут класно пірнув під бекфіст Олександра Вантєєва. І зараз Сергій зверху. Притримує руки білорус. Ну, треба щось робити. Виринув з ударом. І піднімає спортсменів стійку. Лівим боковим передньою рукою. Так, дістає українця Олександр Вантєєв. Але можна сказати, що Літвінов вже підлаштувався під стиль опонента. Фронт-кік пройшов і зараз рукою влучив Сергій Літвінов. Ну і знову притискає Вантєєв українського бійця до сітки. Той коліньми відповідає. Ну і заради того, аби додати поєдинку видовищності, знову Ігор Конвішер пропонує бійцям зміститися всередину майданчику.
не влучає, на жаль, Сергій Литвінов. І йде вперед Вантєєв. Півтори хвилини до кінця раунду. Виконує кидок, але за спину заходить українець. Литвінов зараз закинути другу ногу прагнутиме і зафіксувати свого опонента. І зараз вже Олександр Вантєєв зверху закрив гард українець і піднімають спортсменів у стійку. Підтискає білорус. Влучив на зустріч Сергій Литвінов і зараз, мені здається, відчув цей удар суперник. Накриває його Литвінов. Ще один раз вставляє коліном в бік суперника Сергій Литвінов і раунд завершується. Друзі, активніше, активніше підтримуйте! Це професіонал гурту 57 кілограмів. Ось атака білоруса, він тут не влучає. Українець навпаки, лоу-кік потужний завдає, але на зустріч одразу ж пішов Вантєєв і... А ось ця ситуація. Також бекфіст пірнає під руку Литвінов. Мені здається, в цьому раунді, попри те, що білорус атакував, Литвінов може розраховувати на перемогу. Ну, коліном тут так мазано вийшло, не чітко, але менше з тим. Судді цю активність побачили. Другий раунд. Окрім Литвінова та Вантєєва, тут ще Дмитро Соловій з Рівного і Богдан Черніченко в цій четвірці. Непогано влучив Сергій. Очікує другим номером, працює Сергій Литвінов. Кривий ріг, білорус б'є по захисту. Зараз активно, багато роботи виконує Олександр Вантєєв, але поки що вона, принаймні, неефективна. Але шукає свої шанси і зараз, мені здається, Сергію Литвінову треба також щось протиставляти. Позиційно він все вірно робить, виконує кидок, переводить, він зараз зверху. Гострі коліна Литвінова турбують однозначно суперника. Поки що не дає скинути з себе Литвінов. Ну, можливо, десь Вантєєв теж втомився. Зараз прихопив руку. Вочевидь, планував вивести на важі ліктя, але не сталося. Дає підвестися своєму суперникові криворізький боєць. Кидається, відверто кидається вперед білорус. З розвороту непогано, але й небезпечно. Травма небезпечна передусім. Так, кістка в кістку.
йшли суперники. Хороша серія ударів руками у виконанні українця. Аперкотом влучає зараз наш боєць і не дає себе кинути, що вкрай важливо. Тут хотілося б, щоб вдалося все-таки витягти голову. Такі короткі удари, не дуже небезпечні. Так, дошкуляють, звісно ж, опонентові, але без особливої користі. А тут що? Влучає правим прямим в стрибку Літвінов. Добре це у нього вийшло, так. Півтори хвилини до кінця. Легкий на ногах Літвінов ще раз влучає і додає коліном. Коліна у нього небезпечні. Виснажив, мені здається, Вантєєва вже Сергій. Ця пауза, принаймні, на його користь. Потужні удари зверху. Знову підводиться Олександр Вантєєв. Менше хвилини до кінця. Ледь не прихопив ногу після лоу-кіку Літвінова, але, на щастя, для українців все склалось добре. Іде вперед, хороша серія. Коліньми небезпечно він дуже б'є. Чуть очікував того, що пірнатиме в ноги суперник і привантажує опонента і знову дає підвестися. Не дає поки що, перепрошую, тут підсушити ноги. Олександр Вантєєв вирішив Сергій Літвінов. Відчуває він свою перевагу. І останні секунди через руку влучає Літвінов. Все. Оплески глядачів. Ну що ж. Хороший бій, насправді, доволі видовищний. Зараз дивимось повтори, тим часом збирає записки рефері. Мені здається, що тут без записок зрозуміло, що Сергій Літвінов переходить далі, і ми його побачимо у фіналі. Після закінчення двох раундів одноголосним рішенням суддів Сергій Літвінов! Генеральний спонсор турніру – компанія «Фавбет». Медіапартнер – телеканал «Ікспорт». Ексклюзивний спонсор – «Буковель».